зв'язку з настанням пожежно-безпечного періоду звертаємося до населення з проханням недопущення випалювання сухої природної рослинності та дотримання необхідних правил поведінки під час перебування у лісових масивах, природних екосистемах тощо. Причини загорянь лісових масивів можуть бути найрізноманітнішими. Майже 90% лісових пожеж виникають через недотримання правил пожежної безпеки, поводження з вогнем в місцях праці та відпочинку. Пам'ятайте, що вкрай небезпечно кидати палаючі сірники, недопалки, палити суху траву, розводити вогнища, залишати в лісі промаслені або просочені іншою горючою речовиною тканини. Спалювання на природі призводить до некерованих надзвичайних ситуацій. Виникає небезпека лісових і торф'яних пожеж, що може привести до займання будинків, машин, ліній електропередач, газопроводів з фатальними наслідками. Якщо ви помітили горіння сухої трави, спробуйте ліквідувати самотужки. У випадку пожежі негайно повідомте служби порятунку за номерами 101 або 112.